Червоне та біле. Яскраві візерунки передають через умовні знаки весь навколишній світ. Слобожанські вишиванки на моделях народної дизайн-студії – це перший етап масштабного патріотичного проєкту «Рушник єдності». Мій костюм складається з кролевецького рушника, це його основа, а також кліток. Його основа полягає вільний птах, наче наша Україна звільняється від усього. Клітки відкриті, і з них випущені птиці. От у мене птичка на плечі, вона свободна, вона без клітки. У дівчинок є також клітки, вони відкриті. Сьогодні презентують унікальну колекцію одягу, а до того ж вишивають рушники з притаманними нашому регіону орнаментами. Учнівська спільнота України ініціювала акцію у березні. Головний меседж – укотре підтвердити єдність і неподільність нашої країни. Учнівські осередки з міст, сел, районів області беруть участь у цьому проєкті і вишивають рушник з елементами своєї символіки, свого регіону. Це може бути там візерунки, якийсь герб, там талісман, будь-що. А потім флешмоб отримає продовження, що ствердить територіальну цілісність нашої держави. У жовтні під час проведення всеукраїнського збору учнівської ліги вишиті рушники з різних куточків України з'єднаються в єдине полотно, щоб продемонструвати прагнення молоді до єднання. Анна Книж, Сергій Мілевський, на часі новини.